цього перехрестя вулиць Карпенка-Карого та Глушець вистрілили близько першої ночі у приміщення консульства Республіки Польща у місті Луцьку. Що керівники консульства, що правоохоронці трактують цю подію як терористичний акт. Відомо, що після півночі снаряд з гранатомету ударив в дах, в кришу нашого будинку. І шкоди є там страшні. Приїхали спецслужби українські, СБУ і групи антитерористичні, так? І перевірили все, і ми знайшли знаряд, частини знаряду, так? Експлозія була дуже сильна. Там є дзюра в даху, і то є 20 сантиметрів від окна. Ніхто не постраждав, хоча внизу спав працівник нашого консульства. Чи є, можливо, у вас якісь, не знаю, вже підозри, хто це міг зробити? Ні, не маю поняття. Із самого ранку експерти-криміналісти ведуть роботу, проводять слідство, фотографують, фіксують усі можливі обставини проведеного злочину. Також повідомили, що відкрито кримінальне провадження за цим фактом. Вилучено, відповідно, залишки від гранатомета. Будівля не дістала значних ушкоджень. Розпочато кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України, терористичний акт. Створена наразі слідчо-оперативна група з числа працівників Національної поліції та Служби безпеки під процесуальним керівництвом прокуратури. Провокації проти Республіки Польща, що час від часу втрапляються на території України, вигідні лише одній стороні – Російській Федерації. Такі дії розраховані на розхитування та дестабілізацію взаємовідносин між братніми українським та польськими народами. Ми глибоко переконані, що такі провокативні дії агресора ніяким чином не вплинуть на українсько-польські відносини. З міста Києва для об'єктивного розслідування та допомоги в розслідуванні цього кримінального провадження виїхала група фахівців Центрального управління Служби безпеки України. В ході першочергових слідчих заходів є певні зачіпки. На жаль, наразі ми не можемо про це розповідати, тому що це таємниця досудового розслідування. Але найближчим часом ми повідомимо про обставини та результати розслідування. Це і для мене особисто, і не тільки для мене особисто, але і для консульства, і для Польщі. Це дуже важлива інформація, що дуже багато людей ще ночі, сьогодні зранку телефонували і з Польщі, і з Парижа, і з України. З України дуже багато телефонів, дзвінків і емейлів, що ми разом з вами і так далі. Це підтримка для нас.